За словами місцевих жителів, більше десятка років тому на вулиці Квітова на одному подвір'ї було три приватних будинки. Згодом два із них викупив забудовник і на тому місці звів 12-поверхівку. Та забудовник, кажуть люди, не довів справи до кінця, тому тепер усі роботи завершують самі ж власники квартир. Мешканці будинку номер 17 на Квітовій кажуть, що багатоповерхівка розташована досить близько до їх осель, і територію навколо неї облаштовують так, що до внутрішнього двору їх помешкань тепер не може доїхати автомобіль жодної екстреної служби. Адже єдиний заїзд, який раніше був між домами, тепер засипали землею. Це одне єдине місце було, де могла заїхати швидка, пожежна і водоканал. Наше є тут, до речі, туалет, якими користуються сусіди і ми, і навіть нема можливості, щоб під'їхав водоканал і викачав нам воду. В даний час зараз це у нас тут, за, бачите самі, все повністю мусору засипано, все. Якщо навіть якась є ситуація, в нас чи швидка, чи ще щось, нас навіть немає куди заїхати, тому що стають на вулиці, на дорозі і ми їх проводимо. Весь мусор, який отут от висипають, воно все у нас від вікна, мої виходять на цю сторону, вікна взагалі не можемо відкрити, тому що десь пісок в хаті, дитина, якщо бавиться, є майданчик, тут ми зробили, і не годна навіть бавитися, тому що все, пісок, все летить на подвір'я. Ми підходили до мешканців будинку, але вони ніякої на то реакції не дають. А отут виходять моє вікно з кімнати. І подивіться, що робиться, насип землі вже такий, що я просто з вікна вже далі, чим землю бачити, нічого не зможу. І я не знаю, яка далі буде ситуація з того всього, але тут насипано вже стільки, що я просто не знаю, я не можу перші ні вікна відкрити, нормально ні на що ні подивитися, крім тої землі і тої будови. Жителі будинку на Квітовій, 17, зверталися за допомогою до міської ради. Півроку тому назад ми збирали підписи наших мешканців, зверталися на то на рахунок того, що у нас була тут же дорога. Це от ми збирали підписи, все. І за два тижні прийшло нам таке рішення від міської ради, що нам відмовлено в тому, щоб була в нас дорога. Крім того, люди кажуть, що їх раніше рівне подвір'я після зведення багатоповерхівки дало нахил і постійно усувається. Наше подвір'я було колись рівне, на даний час ви бачите самі, що воно вже настільки усувається, немає ні опорної стіни, нічого. І ми всі боїмося сусіда, наші мешканці, що в один прекрасний момент ми просто-напросто, у нас будинок трісне на дві половини і ми лишимося без житла. Що от, дивіться самі, що тут робиться. А ще, за словами мешканців сусіднього житлового будинку, що на вулиці Галицькій, 34, відсутність опорної стіни, яка мала б утримувати насип, на якому фактично стоїть багатоповерхівка, становить загрозу і для них. Мер приїжджав сюди, він нам пообіцяв, що дійсно, що тут буде опорна стіна, а тут ніхто не хоче робити тої опорної стіни. А вони сказали, оці люди ж сказали, що вони не мають грошей і стіни опорної не будуть ставити. Звісно, що то є небезпечно, тому що тут діти маленькі бігають. Дуже у нас такий дим, що тут дуже багато молодих мам, і які тут вони відпочивають і мають по двоє, по троє дітей. І вони не встигають, коли вони коло коляски стоять, то вони діти вже там побігли. І не дай Бог, та опорна стіна впаде і приб'є якусь дитину, яка як вдарить грім, тоді може щось люди будуть думати робити. Тут казали, що тут мало бути чотириповерховий будинок, потім п'ятиповерховий будинок, вже дозволу дали, ніби а потім вже сказала шестиповерховий будинок. Отак, знаєте, від людей то ми вже чули. А потім вони вигнали той будинок, який дійсно, знаєте, страшно на нього дивитися. Тут, не дай би Бог, якісь поштовхи би були чи ще там щось. То тут би той будинок п'ятиповерховий завалило би. Мешканці будинку номер 34 на Галицькій бояться навіть автомобілі паркувати у своєму дворі зі сторони багатоповерхівки. Але більше ніде, тому ризикують. Тут якби не оце дерево, то вже оці би дійсно, які машини стоять, вони би вже, ну як, воно би впало на машини і потовкли би машини. А не дай Бог, тут діти, у нас дуже багато маленьких дітей. Тут якби діточки ганяють, тут вони війни ганяють, поза машини то виходять, ну забило би дитину. А взаді у твої мішки, то теж беруть, бачите, люди вже по ті мішки трошки поставили, камінці підпирають. Як можуть там водити дошки, вони трошечки вони прибили, так, бо вони не хочуть поставити опорну стіну. Наразі у міській раді ситуацію із багатоповерхівкою не коментують, а представники ОСББ 12-поверхівки, які раніше погоджувалися дати коментар, наразі не відповідають на дзвінки.
Тим часом жителі сусідніх будинків на Квітовій 17 та Галицькій 34 обіцяють зробити усе, щоб вберегти свої житла від небезпеки. Ми стежимо за розвитком подій, і якщо представники ОСББ багатоповерхівки будуть готові висловити свою позицію, озвучимо її в ефірі.